А ось що сьогодні маєте точно встигнути, то це приготувати собі гарний поживний сніданок. Ферат Алтай, шеф-кухар бару-ресторану «Річ», вже готовий вас здивувати чимось новеньким. Смачно! Щоб ранок почався добре, його потрібно почати смачно. Ми з шеф-кухарем Фератом Алтаєм зараз знаходимось у ресторані «Річ». І сьогодні навчимо вас готувати іще один турецький десерт. Say hi! Hi! Отже, для цього нам потрібно 4 склянки молока, банан, борошно, яєчний жовток, цукор, масло, шоколад, какао та бісквітні палички. Та кокосова стружка. До молока додамо какао, борошно, цукор та яєчний жовток. Ретельно перемішуємо до однорідної маси. Переливаємо вже в попередньо розігріту кастрюлю та далі продовжуємо помішувати. Беремо бісквіт та перекладаємо в мисочки. В Іспанії like this soft cake. Our use too much, but this is some people use like this, some people use like this cake. Звичайно, в Іспанії використовують якесь ніжне тісто або ніжний бісквіт, але ви також можете використовувати ось такі палички бісквітні, як використовуємо ми. It's be like boiling is finished because be strong. I see. And after be strong, we put inside chocolate and butter. I see. And after put in the plate. А сі проварювати потрібно до того часу, доки наше молоко з масою всю іншою не закипить. Тоді зможемо додавати вже шоколад, щоб його розтопити. Сьогодні у нас тема десертів. Отже, шоколад це буде чоколад, тортик або тістечко, кейк. Маса наша трішки загусла за рахунок того, що какао розплавилось разом з цукром. Ось, і скоро будемо додавати туди масло та шоколад. Of course. All of this? Yeah. Додаємо шоколад. Like is mirror. Коли додаємо масло, сама маса стає дзеркальною. Very easy for home. Maybe they are want to make it. Цей десерт дуже швидкий в приготуванні, 20 хвилин може бути готовий, тому обов'язково готуйте вдома. Залишаємо десерт, щоб він охолонув, і після того вже будемо викладати банан та посипати кокосовою стружкою. Нарізаємо банан. Посипаємо кокосовою стружкою. Обов'язково повторіть цю страву вдома та здивуйте своїх рідних смачним десертом. А ми були у ресторані «Річ» із шеф-кухарем Фератом Алтаєм. Усім солодкого ранку!